Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні. Будемо пекти бабки, паски чи курячі, хто як знає. Так, тут в мене ось така ложка муки, 200 грам тут вроді пише, мука 200 грам. Всипала, зараз молоко закипає, зробимо парку, запаримо муку. Молодці. Ось самим молоком. А в молоко тоді те додамо. Додамо той, як його, цукор, масло і закип'ятимо. І оставимо, і олію трошки. І оставимо, щоб воно остигало. Поки я в магазин сходжу, то воно мені остигне. І якраз парка мені теж остигне. А прийду, буду місити, бо мені треба сходити в магазин. Мені там передали посадити кущики. Так що треба сходити, взяти, посадити. Забрати. Ну і заодно ще трошки докупити все, що мені треба. Ось так. Закипіло. Дві повних отаких кружки. Я віляла. І зараз зробимо парку. Мука в мене цей раз йде не домашня. У мене зараз я покажу, яка. У нас муку давали нам до свят наші орендатори. Ось. Я на ній пробувала готувати. Вона гарненька, біленька. Ну, попробую на ній і спекти цей вид пасок. О, все, накриємо. І хай париться. Так. В молоко всипала цукор. Ось, зараз. Попробую, яке воно за солодке. І, напевно, що ще додам. Бо мене люблять, коли солодка, смачна паска. Ще трошки треба. Цукор даєте на ваш смак, яке ви за солодке хочете. Ось. Так, в мене тут молока літра, бо я буду більше пекти, бо в мене люблять таке діло, як паски. Ось. І я дала десь так грам 100 олію і грам 150 дам масла, но не більше. А ще трошки я потім додам, покажу, коли я буду додавати. Воно все має перекипіти, переваритися. Ось тако воно виглядає, бачите? От масло пливає, олію трошки, цукор. Ось. Масло своє домашнє. Так, віляла сюди молоко, де я лопатку поділа, що її винесла зараз. Молоко тепле зробила, взяла того. Як його? Теплого молока і трошки холодного. Беремо муку. І в мене півтора пачечки дрожджів. Ті пів пачечки було, а в тій ціла. Звичайні сухі львівські дріжджі. І підробляємо дрожджі, щоб вони запрацювали. Суто. Воно солодке виходить, бо там те молоко солодке. От. І
розмішаємо зараз і хай дрожджі собі активовуються. Ну, не знаю, тому годину займе, може півтора, як я буду в магазині. Прийду, зараз накрию кришкою. От, чи покришкою, хто як там знає. І прийду, тоді буду працювати. Взяла вінчика. Розбити, щоб комочків не було. Грудочок. Щоб файно все активувалося. Ось так. І усе. А тоді прийду з магазину, покажу, що далі будемо робити. Забула сказати, я ще сюди дала пучку солі. Так, вибила я 10 жовтків, 11 ціле яйце. Зараз з'їдємо їх до тіста, щоб вони були однорідні. Можна капельку цукру дати, щоб вони краще збилися. Ну, не багато. Пару ложечок. Щоб вони стали ніжні і пухні. Так, дрожджі активовані. Но я подумала, і я сюди ще одну пачечку дрожджів всипала і розробила тісто більше. Чого? Бо я хочу два сорти зразу робити. Дрожджі активувалися, я одну порцію менше візьму тіста сюди, а другу сюди. Ось, ця буде перша частина, а ця буде друге відео. О, ось так. Дрожджі активні, працюють гарно. Це наша парка, я розбила міксером. Віляла то молока, що кипіло, що вже остигло. І розбила міксером. Наливаємо сюди до дрожджів. Ось. Зараз. О, вау, ще там хтось був. Так, це тісто ми відставимо покамись. А це тісто притягнемо до себе ближче. І яйця, що ми збивали. Зараз ванільку забула. Дві пачки ванільного цукру. Так, ще склянку долю сюди молока. І пару ложечок ще масла. І тепер будемо додавати муку і замішувати тісто. Але ароматне тісто виходить. Муку пересіяти обов'язково, щоб вона збагатилася киснем. І замішуємо.
тут точних пропорцій нема, це все на око. Я точних пропорцій не маю, це рецепти домашні. Тут них рецептів нема. Так, з мукою я вимісила тісто. А тепер ще будемо вимішувати ми по-інакшому. Воно, в принципі, вже і так вимішане, але зараз я вам покажу ще, що йому треба зробити. Я обидва рецепти поставлю в один, в одному відео, буде довге відео, ну, кому цікаво, той подивиться. Це у мене розтоплене масло. Можна брати любе, можна брати домашнє, можна брати купляне, у мене домашнє своє. Правда, останню торбинку дістала з морозилки. Ну, нічого. Вже сметани назбирала. Треба буде вечір поробити масло. О. Ось так. Вимішуємо, вмачаючи руку в масло. Тісто виходить ніжне, таке еластичне. Но сильно не забивайте, багато муки не давайте. Я муки скільки не знаю. Я на ощуп. Воно має бути ніжне, еластичне. Зараз ізюм я не даю в тісто. Ізюм я дам потім. Зараз я його домішу, поставлю, воно гарно підійде. Тоді я його візьму, знову ж таки, обімну ще раз і додам в нього ізюм, в те тісто. А хто хоче, може робити без ізюму. В мене є і ізюм, і курага, апельсинова. Ні, чекайте. Так, Господи Боже. Абрикосова. Ось і є та, як її. Такі кольорові цукати. Ось такі. Ось. Щоб будуть різні. В одній дам ізюм, а в другій буде курага і цукати. Та й таке. Бачите, яке тісто ніжне виходить, дивіться. Таке ніжне. Головне гарно вимісити. Бо тісто здобне, дуже любить, коли воно гарно вимішане. Тут дуже багато масла не треба давати. Просто руку мачати, щоб гарно вимісилося. Ось так. Так, ті миски, що я заказувала, що там мені писали, наш тобі тих стільки мисок, якби мені їх не треба було б, фірма МЕД, то я б їх не заказувала. Ну, раз мені треба, то я заказую. Ось таке тоді. Ось так вимішується тісто. Зараз я його ще минут 5 помішу, щоб воно було ідеальне. І поставлю рухатися. Воно має нарухатися, мені ціла миска знову. Ось. От тоді воно гарно в три рази має піднятися. Ось тоді можна з ним щось і далі робити. О, бачите, гарно. Від руки відстає вже тісто, масла нема, воно гарно відстає. Ось такі то справи. Головне гарненько вимісити. Так, вимісила. Зверху його гарно маслом помащу. Помастила, перевернула. Низ я вже помастила. І усе. І ставимо на розрушування, щоб воно підносилося. Ну,
Ну, а це друге наше тісто. Я розмішала, виліла остальне молоко, що там осталося. Ось, і будемо зараз робити далі роботу. Сюди зараз я тільки додам муку, і хай воно сюди рушається. Я його вимішаю. Це у нас буде розчина. Там те тісто підніметься, ми будемо починати пекти. Посадимо перші, ну, виробимо в духовку. Ось, а ті замісимо. Поки там ті ми попечемо. Ось то. Ті у нас підійдуть замішані вже. Це у нас просто тільки зараз розчинимо. Зробимо розчину. Тоді додамо сюди пару жовтків так само. Колись в мене мама з бабою пекли. Одну бабку пекли жовту-жовту. Ну, пекли багато, великий п'єць, дуже великий п'єць. Один п'єць жовтих пекли, а другий п'єць білих пекли. Другий п'єць, ну от другі бабки місили, додавали в тісто суто тільки жовті білки. Збивали їх довго. Ось. І і солодили її мало, ту білу бабку. Вона така та й хліб була. Ось. І дуже смачна теж виходила. Вона така плотніша, більше до хліба була. Ну, все одно цукор трошки додавали до неї. О, оце все. Ми оставляємо. Хай собі воно. Те тісто підноситься, рухається, а потім я покажу, що ми будемо далі робити. Казала, покажу, яке в мене борошно. Бачите, вищого сорту, пшеничне. От. Це не реклама, я показую, яким я користуюся борошном. Ось такі тут діла. Ну, а зараз чекаємо, коли піднесеться тісто. Ось так в мене перше тісто нарухалося. Це в мене ізюм запарений. Ось таку я його запарила, взяла і... То, що я оставила, бо мені треба, то й просушила і посипала мукою. Так. І ось така жовта курага, чи як воно зветься. Ті абрикоси такі, м'ягенькі. Наверно, я все викину. Мачаю руку масло. Дивіться, яке тісто ніжне вийшло. А ароматне. Зараз ми його я перемішу. Ось і тоді воно ще раз підніметься і будемо виробляти його вже у бабки Паски. Хто як там знає. Вимішу, покажу. Ось так виглядає наше тісто. Перехрещуємо його і ставимо ще раз його підійти. Хай Бог благословить на гарну випічку. Ну, а це наша розчина, ту, що ми розчиняли. Дивіться, як гарно піднялася. Бачите, таке тісто гарне. Ось.
просто відставай. Це наші жовтки. Так само трошки блендером збиті. Ось. Так. А це у мене це дві цедри апельсина. Потерті на дрібні терці. І ложка цукру. Цукор дається для того, щоб воно віддало кращий аромат свій. Ось таку повну ложку. Це трошки я оставлю. Сюди масло в тісто ми давати не будемо. Отакої, як замішувати тісто. Тільки вимішуємо з тим апельсином і з жовтками. Я вже не пам'ятаю, скільки я жовтків дала, 7 чи 8. А може то теж десь. Я вроді 7. Не буду брехати, вже не пам'ятаю. Ну, жовтків хто скільки схоче, ну, не більше 10 я даю. Самих жовтків. І можу одне ще ціле яйце вибити. Ось таке тісто у нас буде. Зараз я його вимішу, тоді покажу. Бо поки з яйцем вимішую, муки додавати не буду. Висипала цукати. І додам ще трошки зараз муки і все разом так вимішу. Подивимося, може ще дам трошки ізюму, в мене ще є замочений. Побачу. Ось так. Зараз додам муки. Муку просіяла і ще вкину трошки в муку. Ізюмчику. І зараз мукою вимішу, і все, і поставлю, хай рушається, і тоді будемо пекти. Ну, а вже як будемо пекти, тоді вже покажу. Так, вимішуємо ще трошки, тісто виходить дуже гарне, руку я мачаю у масло. І вимішую так. Ось. Тісто ніжне, м'ягеньке має бути, не забите. І зараз я його відправлю. І воно собі буде рухатися. Зо два рази я його обімну, ось це тісто. І будемо випікати паски. Таке буде у нас гарненьке тісто і будуть смачненькі бабки наші, чи паски, чи пасхи, знову сказав, що я не так говорю. Ось такі-то діла. Ти забираєш. Ну і щоб тобі їх небагато не дісталося. Ясно. О. Обділюєш мене. Так. О. Ось так. Хай Бог благословить на гарну випічку.
Ми робляємо Пасхи, бо я забула сказати. О. Руки в масло змачуємо. Ось і акуратненько виробляємо. Підгинаємо під низ. І ось так. І хай рушаються. Зараз вони підійдуть. О, тут я забагато взяла. Ой-ой, куди? О, може й добре було б. Ну, зараз подивлюся. Трошки ізюм поховати треба, щоб не горів, а він не хоче ховатися. Зараз ми його витягнемо і піднес. У мене є дві ще форми з хліба, ото якраз добре буде. О. Ну, ще трошки треба нам тіста. Ось так. Бачите, все. Ізюм ось такого поховаємо під низ, щоб він зверху не горів. Ось так. О. Так. І ще дві маленьких буде якраз. О, якраз добре вийшло. Це в маленьку, а це в трошки більшу. О. Дуже гарно тісто піднялося. Трошки забагато буде в тих двох менших, ну нічого. О, будуть різні. Ось. І зараз візьму жовток, трошки ложку молока і помащу зверху, як вони підійдуть. Ось таке діло. Перший п'єць в мене вийшов. У мене ось таких 5 кругленьких і 2 ось таких, як буханка хліба. Бачите? Ось такі. М'ягесенькі. От. Ось такі вони. Жовтенькі, файненькі. Легесенькі, файнесенькі. А другі печуться ще в духовці. Я все кажу п'єць. По привичці. Бачите, як розлупуються. Ось так. О. І назад вертаються. Які гарні. Попробуємо. Смакота. Ну, а які вийдуть другі з мандариновою шкіркою, не мандариновою, а апельсиновою, то я вже покажу в шортці тих коротеньких відео. Покажу, які вони вийшли. Ті, що з цукатами. Але смачно. Можна було ще більше посолодити. Я щось боялася, що буде. Що буде за солодке? Ось такі. Красуньки. Нягусінькі, легусінькі. І дуже-дуже смачнюсінькі. Хайно. А зараз вечір видою козу, кози. Принесу трошки молока до хати. І посмакуємо з молоком. В тому тісті на одну таку квадратну, ось таку, тільки одна така є. А тут дві. Нам хватить пасок, бабок. Там мені, бачу, написали під моїм минулорічним відео, що яка у бабки. Сказали, що бабки метелики літають. Ну, в кого як, в кого метелики літають, в кого
бабочки. Смачно. Ось так. Ладненько. Миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Новий тантих аромат апельсином віддає така смакота. Ті ванількою гарно пахнуть. Ніжні, м'ягусінькі такі, аж нуля. А тамки будуть апельсинові. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.